Новоспечений народний депутат України Максим Бурбак розповів чернівчанам про свою роботу в новому парламенті та те, чим займатиметься на рідній Буковині. Не так давно нардепа призначили першим заступником голови комітету у справах ветеранів та людей з інвалідністю. Посадовець запевняє, працюючи на цій посаді, зможе принести більше користі буковинцям. Для себе вирішив, що буду займатися питаннями реабілітації наших вояків, які будуть повертатися з АТО. Впевнений, що війна закінчиться. Але в нас буде дуже багато виникати і питань, і проблем після воєнний період. І для мене це, часто перебуваючи в зоні АТО, я бачив, як люди починають по-іншому відноситися до життя, змінюють свої погляди на життя. Нам потрібно буде конче займатися реабілітацією хлопців, які повернуться. За словами Максима Бурбака, у Верховній Раді зараз є над чим працювати. Однак, окрім розповіді про роботу своєї фракції в парламенті, прокоментував і створення міжфракційного об'єднання «Буковина». Народний обранець заявив, що створювалось таке об'єднання непрозоро, тим самим спростувавши нещодавне висловлення нардепа Івана Рибака. Різні повідомлення про одне і ту ж подію дають підстави все ж таки вважати, що процедура створення і існування, функціонування цього об'єднання, воно є непрозорим. Окрім того, нардеп додав, що не хоче бути в одному позафракційному об'єднанні з деякими одіозними особистостями, такими як Онуфрик чи Папієв, хоча останнього більшість об'єднання самостійно саботувала. Іван Бочелинський, Василь Ставченський, Чернівці ТВ.